Українці проживають 244-ту добу героїчного протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стриманні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Загалом, за попередню добу окупанти завдали 3 ракетних та 12 авіаційних ударів, здійснили понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Вугледар і Нескучне Донецької області, Нова Кам'янка Херсонської області та Миколаїв. Разом з тим, Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Луганської та Донецької областей.